війна почалась. Все ж коли війна закінчиться, мамка досі не вийшла на великі екрани. Що таке? Мамка написана то більше 20 років тому. Ось ми прийшли для того, щоб сказати, що всі глядачі, ми чекаємо 2 березня у кіно на прем'єрі «Мавка муві». Наталі Славні, кого ви озвучуєте? Хто ваш персонаж? У мене за останній рік в основному знахарі. В кіно такі провидці, отака. Ви користуєтесь цими властивостями? Треба вже, треба переносити в реальне вже, життя. Так, вже запровадити собі, може ж не даремно їх дають. Це ж історія не просто переказ того, що написала Леся Українка, правильно? Це тільки за основу взята так. Сама тема. Мультфільм називається «Мавка», і це йде мова про цей чарівний світ лісу, який, коли приходить ворог, стає на захист цього жінка лісу. Жінка врятує світ. І жінка рятує світ. Так.